Мої вітання в ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. З вами Анатолій Івченко. І далі про головне. За добу на території області зафіксували 12 нових випадків захворювання на коронавірус. Про це розповіла речниця обласної ради Ганна Рибченко. Із 12 захворілих 5 випадків у Дніпрі, одна людина із Синельниківського району та 6 мешканців Першотравенська. Як розповів голова облради Станіслав Олійник, це люди, що контактували з жінкою, в якої підтвердили діагноз 3 квітня в Новомосковську. Під час встановлення її контактів з'ясувалося, що вона приходила на навчання до баптистської організації в Першотравенську, на якому зібралося близько 700 людей з 6 країн. Женщина объясняет, что это были родственники, которые приехали с России. Но на самом деле оказалось, что это были не родственники, которые приехали с России. Это была, как это называется, ежегодная школа баптистской организации в городе Першотравенске, где присутствовало примерно 500-700 человек. В течение выходных, субботы и воскресенья, полностью этот город отрабатывает полиция и медицина. Там взяли больше около 200 тестов. На лабораторное исследование, подчеркну, только лабораторное. Все люди полностью переписаны, кто они были, кто входил в контакт с этими священнослужителями, организациями между собой. Они все сидят дома. Ни у одного человека сегодня нет симптомов. Із 8 квітня Дніпро буде закритий для в'їзду транспорту з інших регіонів, окрім того, який забезпечує життєдіяльність міста. Таке рішення сьогодні прийняли на засіданні комісії з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру місцевого рівня. Обмежування діятимуть до кінця загальнодержавного карантину. В'їзд контролюватимуть поліцейські, Нацгвардія та рятувальники. Вони перевірятимуть усі автівки, вимірюватимуть температуру тіла у тих, хто в'їжджає до міста. Людей із підвищеною температурою госпіталізуватимуть. Двадцять шість адмінпротоколів склали поліцейські за останню добу проти мешканців Дніпропетровщини за порушення карантину. Про це розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. Переважна більшість протоколів на продавців за торгівлю без масок та рукавиць. Один з протоколів – за розпиття спиртного на вулиці без засобів захисту. Всього за час карантину в нашій області склали 646 адмінпротоколів. За словами заступника голови Нацполіції Олександра Фацевича, найбільше адмінпротоколів склали у Дніпропетровській, Львівській, Одеській областях та Києві. Переважно правопорушення стосувалися прогулянок у парках, скверах та порушення умов самоізоляції. За словами Олександра Фацевича, 7 тисяч правоохоронців патрулюють парки та сквери. Національна поліція проводила роз'яснювальну роботу з керівниками конфесій, релігійних організацій, релігійних громад щодо недопущення порушень тих обмежень, прийнятих Кабінетом міністрів України. Відповідно, від завтра вже біля кожного храму будуть нести службу поліцейські, забезпечувати правопорядок та дотримання карантинних заходів. Поліція затримала директора однієї з філій облавтодору, якого підозрюють у тому, що він вимагав 100 тисяч гривень хабара. Про це розповів прокурор Ілля Дерев'янко. Гроші чоловік вимагав у підприємця за укладання договору оренди побутового комплексу виробничої бази асфальтного заводу. 3 квітня підозрюваного затримали поліцейські під час отримання другої частини хабара у сумі 90 тисяч гривень. Вирішують питання про повідомлення йому про підозру. Підозрюваному було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. У разі доведеності його вини у вчиненні інкримінованому йому кримінальному правопорушенню йому загрожує покарання у вигляді від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Працівники СБУ затримали 3 чоловік, яких підозрюють у продажу зброї. Про це розповів речник СБУ в області Валерій Єфанов. Під час слідства співробітники СБУ задокументували спроби продажу гранат F1 та автомату Калашникова. Під час обшуків вилучили 3 гранати РГД-5 та F1 із запалами, декілька рушниць та пістолетів і близько 11 тисяч набоїв різного калібру. За словами Валерія Єфанова, чоловіків підозрюють у тому, що вони продавали військову зброю у кримінальних колах. Підозрюваним загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
До обласної дитячої лікарні за останню добу доставили 3 дітей з опіками. Про це розповів лікар, комбустіолог Артем Пасунько. За останні 2 місяці до реанімації дитячої обласної лікарні з опіками потрапили 10 дітей, з яких у тяжкому стані 8. За словами Артема Пасунка, це дуже великий показник. За весь минулий рік до лікарні з опіками надійшло 33 дитини. Волонтерка Олександра Тимощенкова каже, лікування цих дітей за добу обходиться від 4 до 10 тисяч гривень. 5 квітня на вулиці Центральній у селі Миролюбівка, що у Новомосковському районі, горів будинок. Тоді під час пожежі травмувалася 7-річна дівчинка. Леонід живе поряд з цим будинком, бачив, як все відбулося. Мать відкрила двері з ключом і перша вийшла. Мати відкрила двері ключем. Першою вийшла дівчинка, яка була повністю обпалена. На ній всі речі диміли. Ковтина повністю згоріла. Штани на ній були синтепонові, горіли вони в районі паху. Дитину одразу схопили і поїхали на зустріч до швидкої. Дитину схватили одразу, посадили в машину і поїхали на зустріч скорої. Мати дівчинки розповідає, через карантин залишила обох дітей вдома. Сама пішла працювати до магазину, що навпроти будинку. Каже, до карантину діти вільно прибігали до неї на роботу. У мене вдома піч стояла, я її вимкнула, а вони самі взяли і вимкнули її, і гралися. І маленький мій син, йому 5 років, Артурчик, він її товкнув, і вона впала на цю пічку. Стан її вкрай важкий і продовжує залишатись таким, тому що дуже велика площа опіку. Це 65% поверхні тіла і важкий опіковий шок. Волонтерка Олександра Тимощенкова розповідає, це вже 3-й випадок за минулу добу. За останні 2 місяці до обласної дитячої лікарні поступило 8 дітей з тяжкими опіками. Лікування може коштувати від 4 до 10 тисяч гривень на добу. Дуже дороге. Наприклад, це плазмоферез, коли дітям роблять переливання крові. Один плазмоферез коштує 200 на даний момент. Таких потрібно близько 10 штук. Коли роблять переливання крові, необхідний альбумін, який коштує 1200, біовін моно, який коштує 2500, добутамін, він не з дешевих. Дитині важкий, біовіг моно 2 флакони вливають на день. Це вже приблизно 5 тисяч. Олександра закликає батьків більш ретельно доглядати за своїми дітьми під час карантину. А ті, хто хочуть допомогти постраждалим малюкам, можуть зв'язатися з волонтеркою через Фейсбук та через неї дізнатися, як можна допомогти травмованим. Анатолій Івченко, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро. У Дніпрі у звичному режимі працюють продовольчі ринки. Дозволена торгівля харчовими продуктами, засобами гігієни, автомобільними запчастинами, рослинами та насінням. Обов'язкова умова – у продавців повинні бути маски та рукавиці, а торговельні майданчики повинні дезінфікувати. У зв'язку з карантином ринки частково закрили. На них дозволено торгувати лише харчовими продуктами та засобами першої необхідності. Через це 90% підприємців зараз не працює, розповідає директор одного з ринків Дніпра. Працюють тільки що зв'язано з ветеринарною медициною. Працюють лише торгові точки, пов'язані з ветеринарною медициною. Кіоски хлібобуличних виробів, продовольчий, м'ясний ринок та овочі. Але й ті працюють на 50%. Магазини одягу зараз не працюють, а вони закупили весняну колекцію одягу. Якщо вони всю весну будуть закриті, то вони її і не продадуть. А потім потрібна вже буде літня колекція, а гроші вже вклали в цю. Тому я не знаю, як ми виживемо далі. Я не знаю, як ми виживемо далі. Всі працівники ринку мають індивідуальні засоби захисту, проводять дезінфекцію і торговельних майданчиків, розповідає Олексій Карапата. М'ясо прикрите пленками, всіх маски, всіх рукавиці. М'ясо прикрите плівкою, у всіх маски, рукавиці. Ми дезінфікуємо ринок раз на 2 дні. Всі засоби захисту є, використовуємо дезінфікувальні спреї. Ми перевіряємо наявність засобів у кожному кіоску, який працює. В кожному кіоску, який працював, щоб все було в наличі. Світлана продає на ринку рибу. Говорить, дотримується усіх правил безпеки. Перчатки, рукавиці, маски. Кожні 2 години міняю. Антисептик є, мило, хлор. З 8 ранку до 3 дня працюємо. До 12 дня рибу тримаємо на вулиці. Після 12 прибираємо її в холодильник. Жива риба вся залита водою. Кладемо туди лід. Морожену прибираємо. Солоне все в холодильниках. Покупців мало. Жаліються, що їм іти далеко, бо тут маршрутки не їздять. Та у громадський транспорт все одно впускають. Не всіх. Працює на ринку і кіоск з засобами гігієни. Продавчиня розповідає, покупців стало менше, тому очікує збитків. Представитися жінка відмовилась. Працюється пустою. Ринок, люди. Порожній ринок. Люди сидять на карантині. Збитки я ще не рахувала. Наприкінці наступного місяця буду, але вони значні будуть. Считала в кінці місяця.
следующего определюсь. Містянка Людмила говорить, закривати ринки не можна, але важливо, аби продавці та покупці були у масках та рукавицях. Все, що мені треба було, я купила. Все, що треба було, то я купила. Все, що мені було потрібно, я купила. Молочну продукцію, ковбаси. Потрібно, щоб ринки продовжували працювати. По-перше, це можливість людям заробити. А по-друге, яка різниця, де людина перебуватиме. Інфікований може піти на ринок, а може просто пройти поблизу вас, чхне і заразить. Какая разница, где человек будет находиться? Если есть инфицированный, пойдет или на рынок, или мимо вас пройдет, чихнет и заразит. Тих, кто працює на карантині, перевіряє інспекція з питань благоустрою. Нашими інспекторами з інспекції з питань благоустрою, комунальним підприємством благоустрою містом. Наші інспектори передали рекомендації кожному керівнику ринку. Ми просили між продавцями та між покупцями дотримуватися дистанції 1,5-2 метри. Кожен продавець повинен бути у масці та рукавицях. Також на прилавку повинен бути антисептик, яким люди за бажанням можуть обробити свої руки. Лавки должен бути антисептик, яким люди при желанні можуть обробити свої руки. У разі виявлення порушення інспекція передає інформацію до поліції. За порушення правил карантину загрожує штраф до 22 тисяч гривень. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. Ну а наразі це всі новини. Залишайтеся з нами та дізнавайтеся більше інформації. Також заходьте на наш сайт і підписуйтесь на сторінки у Телеграмі та Фейсбук. На все добре та бережіть себе.